Вона чекала сьогоднішнього дня більше 40 років, подолала майже 2000 кілометрів, аби дістатися Києва та почути омріяний результат тесту ДНК. Ця вишукана пані – 48-річна Надія із сонячного Тбілісі. Жінка зізнається, у неї є все, аби бути щасливою. Просторий і затишний будинок з виноградниками, четверо чудових дітей, люблячий чоловік, престижна робота у центрі міста. У нас з чоловіком четверо дітей. Це мій старший син – Мухаммед. А старша донька навчається на стоматолога. Мар'ям також вчиться на медичному факультеті. А це мій молодший син – Юнас. Він брав участь у театральному конкурсі і посів перше місце. Надію засмучує лише одне – вона нічого не знає про свою біологічну родину. Адже у 8 років прямо з інтернату на Київщині її вдочерила добра грузинська пара Гугішвілі. Жінка пояснює, після смерті прийомних батьків для неї та її дітей дізнатися своє родове дерево стало справою честі. Та, на жаль, єдине, що вдалося з'ясувати Надії, що її малою батьківщиною є Біла Церква. На цьому пошуки зайшли у глухий кут. Я нічого не знаю про мого рідного батька. І про рідну маму я нічого не пам'ятаю. У трирічному віці мама мене залишила в будинку маляти. Тобто ми сиділи в машині, вона вийшла, і потім мене відвезли в дім маляти. Переглядаючи у Грузії українські таємниці ДНК, жінка наважилася написати листа та пройти генетичну експертизу. І сьогодні разом з донькою прилетіла до України на зустріч із ймовірними родичами. Надія запевняє, готова до будь-якої інформації. Дуже сподіваюся, що все ж таки я знайду свою маму, дізнаюся своє ім'я, дізнаюся про своє коріння. Під час власного розслідування ми з'ясували, що біологічну матір Надії звали Марія Іванівна Рудченко, 1936 року народження. А за кілька місяців пошуків вийшли на 41-річну Тетяну з Рівненщини, рідну матір якої також звали Марія Рудченко, з такою ж датою народження. До того ж, Тетяна розповіла, що по матері в неї є старша сестра, яку вона ніколи не бачила. І що сама вона також перебуває у пошуках рідної душі, адже залишилася на світі геть самотною. Я 40 років живу сама, в мене підтримки ніякої нема абсолютно. А як може життя бути, скитатися по цих квартирах, знімати? Світла немає в хаті, бардак, роботи немає. Мені теж важко самі жити. Не пропустіть, хто насправді одна одній Надія та Тетяна, які зовсім не схожі одна на одну. Рідні сестри чи чужі по крові люди, матері яких виявилися повними тесками. Невже розгадка цієї історії криється аж у Чорнобилі? Та чи не розчарується грузинська гостя, дізнавшись усю правду? Відповідь, як завжди, у конверті із тестом ДНК. Вітаю вас, Надія. В нашому початковому сюжеті ми чули, що ви добре володієте російською. Наскільки вам буде комфортно говорити російською чи грузинською? Я бачу, що ви хвилюєтеся. Албат картулат. Напевно, грузинською. Добре. Надію, чому ви тут? Першу чергу я хотіла б дізнатися про своє минуле, про своїх батьків, про свої корені. Мій тато народження. Ви навіть не знаєте точної дати народження. Дійсно, це так, я не знаю. А ім'я ваше, Надія, це справжнє ім'я? Воно таке символічне, до речі. Арвіці. Я правда не знаю. Я одразу спитаю, бо це неможливо не побачити. Ви до нас прийшли з лялькою. Це саме та лялька, яку я взяла з собою з України, коли мене забирали. Я її забрала з України, коли мене вдочерили до Грузії. Я все життя зберігала її. Все життя прожила в Грузії, та все ж таки в серці я люблю Україну. І ця лялька дарує мені надію на зустріч із моєю мамою та з моїми рідними. Це єдиний
по суті, ваш зв'язок з Україною, який залишився. Так, саме так. Скажіть, будь ласка, пані Надія, як ви дізналися про те, що ви в вашій родині не рідна? Коли мене вдочерили, мені було вже 8 років. Я і ще двоє хлопців нас усиновили разом. Ми були з одного інтернату. Нам всім було по 8 років. Взагалі, то батько хотів трьох хлопців. Але так вийшло, що я обрала свою маму. Ви була ініціаторкою, виходить? Так. Саме так. Ми йшли на обід, і я побачила жінку, яку я назвала мамою. І чомусь, я не знаю чому, я подумала, що це може моя мати. І ви не помилилися, виходить? Так, я її називала мамою з першого дня. В родині були лише ви троє прийомних, чи були ще і свої діти? Були ми троє. На цій фотографії мої прийомні батьки. Мій тато Шота і моя мама Мері. Ну ось я. Такий вигляд я мала, коли приїхала сюди, в Грузію. Знову-таки я, мама і мої прийомні брати. Ось у такому віці я приїхала до Грузії. У нас було чудове життя, і це був зовсім інший світ для нас. Я саме в Грузії дізналася, що таке родина, що таке тепло в родині. На жаль, батько помер, коли мені було 14 років. Це була велика втрата для мене. До сьогодні не можу звикнути. Я дуже вдячна своїм прийомним батькам і ніколи не зможу я їм висловити цю подяку. А вони самі не розповідали, як так сталося? Чому вони пішли на те, щоб усиновити одразу трьох дітей? Ні, вони цю тему взагалі ніколи не розмовляли. Думала, що я засмучу, якщо буду запитувати таке. Я почала шукати свої корені 2 роки тому, вже після смерті своєї прийомної матері. Скажіть, будь ласка, пані Надія, що ви пам'ятаєте, що було з вами до 8 років, до цього усиновлення? Майже я нічого не пам'ятаю, а я дізналася про деталі з документів. Це довідка, в якій написано, що в мене вдочерили. Я знайшла цю довідку після смерті матері. Так, свідоцтво про удочеріння. Бреус Надія Миколаївна, 18 іюля 72-го року народження, місце народження, Бровари, Київська область. І стала Надежда Шатаєвна. Ти, Аксахалі Дамітовест. Так, саме це довідка про... Про вашу зміну по батькові та прізвище. Але ім'я, виходить, залишили те саме, що і було при всиновленні. Ти, як? І ви знайшли ще один документ. Давайте ми зараз його також почитаємо. Справка. Бреус Надежда Николаевна, 72-го года рождения. Броварський народний суд скасував удочеріння, бо воно перестало відповідати інтересам удочеренної дівчинки Надежди. Що це? Мене вдочерили. Хто? Перший раз. Виходить, оці бреуси вас вдочеряли в вашому віці 6 років, так? І в 8 у вас вже грузинська родина забрала до себе, правильно? А як ви розумієте оцю фразу «суд відмінив удочерення, так як перестала відповідати інтересам удочеренної дівчинки Надежди»? Тобто вас хтось взяв до себе до родини, а потім повернув? Саме так. Але якщо Бреус Надія Миколаївна, то це ім'я, яке вам надала друга родина.
Тобто вона могла бути при народженні не Бреус, і не Надія, і не Миколаївна. Так. Не знаю, чесно, не знаю, що відповісти. Що ви взагалі пам'ятаєте про Бреусів і це перше удочеріння? Ні, конкретної інформації в мене немає ніякої, але коли я почала шукати, я знайшла дітей Миколая Бреуса. Угу. Елена та Жанна. Елена та Жанна, які народилися після того, як мене вдочерили. Приблизно Жанна народилася 78-го року, а Олена трошки пізніше. І ви з ними встигли поспілкуватися? Так, я вже спілкувалася з ними. А вони хоч щось знають про це удочеріння, що ви були в їхній родині? Так, вони чули про це від батька. І що він розповідав їм? Що була така дівчина, яку він удочерив, але не зміг встановити контакт з дитиною, тому віддали дитину назад. А вони ще живі, батьки? На жаль, ні. 15 років тому вже померли. У мене є припущення, можливо, воно несправедливе до людей, яких вже нема, але ви сказали, що в Бреусів перша рідна дитина 78-го року народилась. Виходить, що коли дружина Бреуси завагітніла, вони вирішили повернути вас в дитячий будинок. Оце, ну, можливо, це таке. Жахливо. Це припущення. Скажіть, будь ласка, Надія, я не можу не спитати цього. У вас є якийсь спогад, хоча б якийсь такий туманний, про вашу рідну маму? Я іноді згадую, як мене посадили в машину і як вона вийшла з машини, а я залишилась. Як я пам'ятаю, вона сказала, що купить мені морозиво. І виходить, не повернулася? Так, не повернулась після того. Пам'ятаю, як сильно я плакала, я кричала, я її звала. Звичайно, мені цікаво, чому так все вийшло. Це дуже важливо для мене, тому що я волію дізнатись про своє минуле, а про свої корені. І хочу, щоб мої діти теж знали. В дитинстві мені подобалась ім'я Марія, тому мою доньку я назвала Маріам. Вітаю вас, Маріам. Хотілося у вас запитати, ви підтримуєте маму в її пошуках рідні? Так, звичайно, я підтримую свою маму. Я хотіла б, щоб вона дізналась про своє походження. Це обов'язково для кожної людини. Ми дуже хочемо, щоб ми самі теж знали, звідки наша мама. І тому ми підтримуємо її. Скільки вас в родині? Розкажіть трохи, будь ласка, про себе. Моя мама, батько, двоє сестер і двоє братів. Я зараз разом з дітьми проживаю в Тбілісі, працюю перекладачем в іракській компанії. Перекладаю з грузинської на арабську. А як так сталося, що ви вивчили арабську? У мене чоловік з Сирії, ми там проживали 20 років, але я з дітьми в Грузії зараз знаходжусь, а чоловік працює в Сирії, у нас немає іншого виходу. Це все пов'язано з війною в Сирії? Так, саме через війну. Ми пережили ці військові дії, були бомбардування і в нашому районі. Ми були дуже перелякані. І через 2 тижні ми вже покинули Сирію. Це дуже важко так дистанційно проживати, але у нас ніяк не виходить ось об'єднати родину поки. Скажіть, будь ласка, пані Надія, якими були ваші пошуки? Що ви робили? Державні органи, архів? Можливо, ви зверталися? Я зверталась, але не отримала відповіді. Я сама знаю, звідки мене вдочерили, тому що в мене є
подруга, її звуть Люда. Ми були разом в школі-інтернаті в Бучі. Я знайшла її кілька місяців тому через Фейсбук. В соцмережах. Люда мені сказала, що ми були разом в Білій церкві, в дитячому будинку. Але я не пам'ятаю цього. Вона це пам'ятає, а ви ні? Виходить так? Так, я не пам'ятаю. Я не знаю, чому. Я знаю, що на певні спогади вас наштовхнула поїздка в бучанський інтернат. Це буквально вчора відбулося, після того, як ви прилетіли до нас на програму і з'їздили туди. Давайте подивимося, що це була за поїздка. Зараз ми їдемо, і цей ліс мені дуже знайомий. Я пам'ятала цей ліс, напевно, найбільше. Це та дорога, якою забрали мене з України до Грузії. І воно в мене залишилося в пам'яті. Я постійно пам'ятала все життя про цей ліс. Пам'ятаю цей вхід, пам'ятаю ці двері. Так само було, так само стояли столи. Пам'ятаю це місце. Я вчилася в цьому класі, сиділа в цьому середньому ряду. Тут, коли мене тільки привезли до цієї школи, і вчителька завела в клас і спитала, чи знаю я когось із класу. Я так подивилася, на жаль, нікого не пригадала. Але підвелась Люда, і вона сказала, що вона пам'ятає мене з будинку Маляти, Біла церква. Ми, виявляється, були там разом. І після цього ми потоваришували. Забирали мене від парадної двері. Я пам'ятаю, що нас посадили до машини. Я озирнулася, подивилася. Стояли вчителі і Люда. І ми поїхали, а вони залишилися. Це неймовірно. Ви так багато згадали, коли поїхали туди. Так, я дуже багато чого згадала. Ці емоції нахлинули, їх було дуже багато, і це минуле життя, я це згадала. Я дійсно почувалася такою дівчинкою маленькою. То виходить, що Людмила – це була ваша подруга, ну, такого досить глибокого дитинства. Ви знайшлися, ви кажете, в соцмережах, але жодного разу ви не бачилися. Ара. Ні, поки ні. Ара. До речі, наша програма звернулася в дитячий будинок в Білій церкві. Ми перешерстили все, що там могли, але там взагалі немає відомостей про те, що ви там перебували. Виходить, що ваша подруга Людмила могла й помилитися, коли згадувала про Білу церкву, що ви там познайомилися. Але тоді як вона мене впізнала в Бучі? А знаєте, давайте ми зараз поставимо їй це питання, тому що Людмила приїхала сьогодні до нашої студії. Садари! Де ж вона? Я так скажу, этот маленький рассказ будет о моей Наде. Вот я ее так называю. Мы были в школе-интернате. И когда ее забрали, я всегда ее вспоминала. И всегда думала, как она там. Правда, как? И я никогда не представляла себе в жизни, что я когда-нибудь увижу Надю, встречу Надю, обниму Надю. Я знала, що це вона. А як ви так знали? 40 років не бачилися, в соцмережах знайшлися. І вона що, не змінилася? Змінилась.
Вона була чорненька, кучерява. Як чорненька, кучерява? Ну, так. Так, в мене я була чорнява, а більше коричневого кольору були волосся. Так, а кучерява? Так, я випрямляю волосся. А ви впізнали? Чесно кажучи, вона взагалі не змінилась для мене. Я все життя хотіла з нею поновити контакт, і потім я все ж таки знайшла її. Я чи з ума не зійшла, чесно. Я завжди її пам'ятала, завжди про неї думала. Коли Надя пішла, що ви пам'ятаєте? Розкажіть. Це я пам'ятаю. Зайшли в клас, визвали Надю, ми сиділи разом за партою, поставили отак перед класом і сказали: Надя уїжджає в Грузію, її туди забирають, там багато мандарин. Вона залишила мене. Це для мене було дуже якось, знаєте, як осиротіла. Після того в мене не було подружок. Взагалі? Взагалі. Людмило, скажіть, будь ласка, а що це за історія з Білою церквою? Я була 100%. І ви її там начебто пам'ятаєте, так? У мене таке враження, що начебто була Надя у цій Білої церкві. Але виходить, що бачите, за документами нічого не знайшли. Отже, ми поговорили про Білу церкву і зрозуміли, що нічого не зрозуміло. Ніякої інформації про те, що ви там перебували, нема. Як кажуть, нема документу, нема людини. Але наша команда задіяла всі свої зв'язки, всі свої сили для того, щоб знайти, бодай, якісь ниточки. Єдине, що нам вдалося дізнатися за кілька місяців роботи, це те, як звали вашу біологічну матір. Її звали Марія Іванівна Рудченко. Вона народилася 1936 року. Тобто, якщо ви 72-го, то виходить, що вона народила вас в 36 років. Цілком можливо, що ви були не єдина дитина в родині. Буде дуже добре, якщо в мене будуть брати і сестри. Все життя я мріяла про те, щоб в мене були рідні. Але, на жаль, у нас немає документа, який вивів би нас на ваших біологічних братів чи сестер. Але кілька місяців тому на нашу програму звернулася одна жінка. Її звати Тетяна. Вона шукала свою втрачену доньку. І вона написала запит, в якому їй в анкеті треба було вказати своїх батьків. І вона вказала своєю мамою Марію Іванівну Рудченко, 1936 року народження. Звичайно, ми не могли не співставити цього, адже такі співпадіння бувають дуже рідко. Тож виходить, що вона може бути вашою сестрою, а може і ні. Ми вирішили це перевірити. І? Правда це чи неправда? Відповідь на це питання в конверті із тестом ДНК. Ця жінка, Тетяна, приїхала сьогодні до нашої студії. Давайте ми її вислухаємо. Ви якраз можете придивитися. Кличемо? Карки. Тетяна. Мене звати Тетяна. Проживаю в Гощі в Рівненській області. Я звертаюся на передачу «Таємниця ДНК», щоб допомогли мені знайти мою дочку Наталю, щоб знати, що хтось в мене ще є, побалакати, щось посоветувати. Важко жити самі просто. Вітаю. Вітаю вас, прошу, сідайте. Дякую. Розкажіть, будь ласка, що трапилося з дочкою? Ну, в мене така ситуація вийшла, що, як вам сказати, жила з цивільним чоловіком і родила від нього дочку.
І так вийшло, що моя свекруха, як сказати, не прийняла мене, бо їй треба була, як кажуть, дружина для чоловіка, щоб була з хатою, з родиною. Я просто сирота, і вона мене вигнала з дитиною. З дитиною? Так. А чоловік як на це? А мамин синочок все потурав для мами. Куди ви пішли з дитиною на руках? Ну, я переїхала в районний центр в Гощу і зняла квартиру у жінки однеї. Да, я думала, що та хазяйка нормальна жінка. Договорились, знаю, що я можу поїхати десь заробити гроші. Я їздила в Київ на заробітки, торгувала на базарі. Угу. Було вроді би все добре, добре. А один час приїжджаю, дитини немає. Я питаю дитя, а вона каже, прийшла соціальна служба, забрала. А як таке могло бути? Хтось побачив сусідів, де заявив у соціальну службу. Бо каже, поки тебе немає, то дитя бігає голеньке, голодне. Пішла в соціальну службу. Та я кажу, де дитина? А вони кажуть, забрали вже в Рівненський дідом. Якісь все. Документи надали про це? Ні, абсолютно нічого не дали. Це якась маячня, так не може бути. У нас не так просто позбавити батьківських прав в нашій країні. Це не так просто робиться. Це рішення суду повинно бути. Вас позбавили батьківських прав, так, ви кажете? Так, без мого дозволу. Вас можуть позбавити батьківських прав і без вашого дозволу. Але у вас повинні бути папери на це. Нема документи, рішення суду. Нема абсолютно ніяких паперів. І ви щось не договорюєте. Я все договорюю. Розумієте? Ну добре, я не буду. Ви намагалися повернути її? Я намагалася її повернути, але... Вони навіть мені не сказали, де вона в Рівному знаходиться. Бо в Рівному два дідоми є. А ви зверталися туди? Я до дідоми не зверталася, тому що я не знала, куди іменно звертатися. Рученко Наталя Олександрівна, така дитинка перебувала у нашому закладі. Проживала вона в селі Тучин. Вилучена із сім'ї була 25 вересня 2001 року. І 26 червня 2002 року дитину усиновили. У нашій книзі обліку дітей ми бачимо, що мама була одинока і вела бродячий спосіб життя. Мама не відвідувала, і рішенням суду вона була позбавлена батьківських прав і усиновлена дитинка. Якою ви запам'ятали свою доньку? Гарненькою, маленькою, кучерявою донькою. Кучерявою. Яка її дата народження? 12 грудня. Якого року? 98-му році вона давайте родилася. Давайте порахуємо. А її забрали майже, як їй було 2 роки. От ви знаєте, я не знаю, як це можна взагалі оцінювати. Як можна 22 роки не підіймати це питання, не шукати. І потім, зрештою, звернутися до нас на телебачення, не зробивши самі, як пошуку. Матері, жодних я кроків. Я не кажу, що я не винна. Чому знаєте, ви все-таки дитин... тоді саме зараз почали шукати? Просто хотілося б її побачити, розумієте? Бо, як кажуть, по молодості всі помилки свої роблять. А у вас ще є діти? Так, але я про них балакати не хочу і не буду, добре? Не запитуйте мене, будь ласка. У нас є невеличке відео. Давайте зараз подивимось і поговоримо далі. Тетяна Рученко проживає на території селищної ради років 5. Дуже знаю, що вона часто міняє співмешканців своєї будівлі. Скотіна Типанчуковська. Звичайно, є погане те, що вона там народжує дітей, але далі вона просто за дітками не доглядає. На жаль, вона просто десь від діток відмовляється. От брехло Панчук. Це голова сільської ради. Скільки в неї взагалі дітей? А хто є? Так, як вона казала, що двоє хлопців, дівчинка старшенька за 4 роки. І цього недавно вони зробили 3 роки. А де всі діти? Десь по світі, спокійно, вона постріляла. Ото вже брехлива баба. Так ви кажете, що всі брешуть. Ви коментували просто і перші матеріали, і другий, і всі брешуть. Ну, а ви що думаєте? А що їм ще казати? Скільки ви всього дітей народили? 4. А вони де зараз взагалі?
Ви нічого про них, можливо, і не знаєте? Не знаю взагалі про них і не запитуйте мене, будь ласка. Є в мене два хлопчика ще. В роддомі сказали, залишити, бо я з дитиною на... Ну, не проживу ніде. І меншенька доня, Любочка є. Сама меншенька. Вона зараз в Рівненському дідомі. Життя таке. Хоча є і трохи моя вина, що склалося не дуже гарно. А старшу доньку ви шукаєте, щоб вона вам допомогла? Ні, мені не треба неї на допомоги. Це я не ради грошей, знаєте. Ну, почали шукати саме зараз. Я не хочу відповідати на це питання, будь ласка. Отже, змінюємо тему. Тож, виходить, ви виросли в інтернаті. Що ви взагалі знаєте про біологічну матір? Я знайшла матір свою. Коли я була ще маленька, в другому класі, мені моя вихователька допомогла знайти її через міліцію. Потім вже прийшло письмо. Ви коли побачили цей лист? Дуже зраділа. А ви розуміли, що це, можливо, ваша мама написала? Мама не могла писати, бо вона сліпа була. Там сусідка писала замість неї. Ага. Що в листі було? Ну, вибачалася, звісно. Питала, як моє життя, як вона розказувала, як вона живе. Ось, каже, що хотіла би побачити мене, але вона не зможе приїхати. Закінчила школу в 17 років. І я вже подумала, з'їжджу я сама до неї. Адресу я знала. Вишгородський район, село Любимовка. Я просто думала, що якось буду жити з нею. Угу. Що якраз, може, те життя після інтернату в мене буде краще. Розумієте? А воно оказалось зовсім інше. Я глянула, то там, ну, я жахнулася. Не світла, грязна, груба, розбита повністю. Я просто зайшла в хату і розвернулася, і вийшла на двір. Бо, чесно говоря, там, вибачте, такий запах таке все стояло, знаєте. Чула, ви тільки, засмутилися? А? Засмутилися? Ну, а як же ви думаєте? Що ще вам мама говорила? Що в мене є сестра. Сестру, наскільки я знаю, матір розказувала, що забрали в 7 років. А чому забрали? Ну, не знаю я. Це треба було в неї спитати. А як звали сестру? Наташа. Скільки приблизно різниці у віці між вами і вашою сестрою Наталею? Ну, мені буде 41, а сестрі, виходить, буде 48. Ви Леонідівна? Так. Але по батькові Наташа я не можу знати, тому що, наскільки я так зрозуміла, мене сестра не рідна, а зведена. А мама казала, хто тато Наталі? Ні. Ви коли бачили маму востаннє? Чесно скажу, тоді, як я перший раз їздила, і більш я не бачила її. А чому? Біль просто. Те, що я жила без неї, не було, як кажуть, неїної любові. Підтримки. Її вже в живих немає, наскільки я знаю. Це я дізналася ще в 2005 році, що вона померла. А де померла? Де похована? В селі в тому. Ви на могилі не були? Ні. Ви не змогли її простити через те, що вона вас покинула? Я не можу не запитати, Тетяна. Але ви ж бачите, така сама ситуація в мене. Це ж якесь замкнене коло, чи як? Надія. Як ви взагалі можете зараз прокоментувати історію Тетяни, яку ви почули? Бо очі у вас були великі, поки вона розповідала про своє життя. Навіть перелякані. Дуже важке життя, важка доля. Мені не сподобалось єдине її ставлення про те, що вона не може. Багато каже про те, що вона не знає, що робити, як це робити. Я зовсім не так би поводилась в такій ситуації. Пані Тетяно, я вам зараз поясню, що відбувається. Бо взагалі ви кажете, що ви думали, що вас шукає ваша старша донька. Насправді ви не тому тут.
Біля мене зараз сидить пані Надія, вона приїхала аж із Грузії. Вона шукає своїх родичів, тому що вона дізналася, що була прийомною в грузинській родині. Під час нашого власного розслідування ми з'ясували, що біологічну матір грузинської Надії звали так само, як і вашу біологічну матір Марія Рудченко. Це ще нічого не означає. Це паралель, яку можна спростувати або довести завдяки експертизі ДНК. Тим більше, що вашу старшу сестру, як ви кажете, звали Наталя, а у нас Надія. Ви і не схожі. Білявка, блакитно-ока. Я покрашена. Так. З точки зрення фізіогноміки, на самом деле, совершенно очевидно, що похожего у вас мало, но есть один нюанс. Иногда бывает, что внешняя схожесть передается через поколение. Например, вот тетя и племянница. Угу. И если честно, то есть гораздо больше общих черт можно отследить у тети и предполагаемой племянницы потенциально возможной. Я взагалі не может быть. Есть какие-то общие черты, в частности, линия носа. Там что-то схожее, но почему-то я перечуваю, что ничего спорідненого між ними нема. Тобто ви зараз не відчуваєте серцем, що це може бути ваша родичка? Ви зараз про це? Так. Так, саме про це. Отже, сьогодні до нашої студії приїхала жінка, яка дуже добре знала Марію Рудченко. Я дуже сподіваюся, що вона нам зможе пояснити, чому так трапилося, що старша донька Наталя, а потім і ви, Тетяно, опинилися в дитячому будинку. Запитаємо? Спитаємо. Я прошу до нашої студії Наталю Андріївну. Марія Іванівна приїхала, так як переселенка з Чорнобиля. Ми подружилися в хорі, у церкві. І я стала її, наче, опікуном. Марія Іванівна останні роки життя дуже хвора була, цироз печені. І вона у мене жила, і з ложки я її годувала. І вона померла тихенько, пакували. Вітаю вас, пані Наталю. Доброго вечора. Ви пізнаєте оцю жіночку біля вас? А це не Таня? Таня? Таня. Угу. Боже мій, голубка моя, як я давно не бачив, скільки років пройшло. Я Таню побачила вже після інтернату, як вона приїжджала до нас. Ну так. Да. Ось, я тобі писала листи, ти так приїжджала. Да. А це ви писали листи? Да. Ага. Давайте я по порядку розкажу. Давайте. Це дочка Марії Іванівни Рудченко. У неї було дві дівчинки. Була в її Наташа, старша дочка. На фотографії отакий портрет Наташин. Там їй років 4 було. А фото є? Немає десь воно, не знаю, де воно й ділося. Уже скільки років пройшло. От. Дівочку цю забрали. І сильно Марія Іванівна за нею переживала. А чого забрали? Лишили материнство її. Чому? Так, як неблагополучна сім'я, бо вона каліка, погано бачила, батька не було, піддержки ніякої більш ні звідки не було. А що вам відомо про батька? От не казала вона мені. Вона тільки дуже переживала. Вона ходила і шукала. Сходила вона в сільську раду, їй сказали. І її вже вдочерили. А хто вдочерив? Що сказали? А ніхто не скаже це. Хто її вдочерив, ніколи. Це ж секрет. Угу. Марія Іванівна ходила до якоїсь бабки. Бабка та сказала їй, у гарній сім'ї твоя дочка. Гарно живе. Її жаліють і все. І вона вже заспокоїлася. Коли вона померла? Вона померла 17 чи 20 років тому. Надія Андріївна, скажіть, будь ласка, ота фотографія дівчинки Наталі з Марією схожі?
Да, вона схожа на неї була. Це я добре запам'ятала. Волоси такі кучеряві. І у Марії Іванівни були волоси пишні такі, теж кучеряві. Зараз біля мене сидить жіночка. Як ви думаєте, вона схожа на ту Наталю на фотографії? А так, може, і схожа. Отако у профіль. Але на кого? Тоді... На Марію? Так. Да. А хто вона така? Я вам зараз поясню. Біля мене сидить Надія. Вона шукає своїх рідних. Тому ми всі тут разом зібралися. Наскільки ми зрозуміли, 86-го року під час Чорнобильської трагедії Марія Іванівна переїхала. Так, вона вже як переселенка переїхала у Любимівку. Так, отже, вся ця історія корінням уходить в село Залісся Чорнобильського району. Так. Для того, щоб розплутати цей клубок, до нас приїхали ще дві гості, пані Євдокія та пані Галина. Доброго дня. Доброго дня. Добрий день. Так, прошу. Пані Євдокія, пані Галино, дуже приємно. Ви з книжкою, так. Навіть з двома. Угу. Так, я народилася сама в Залісті. Угу. Спокон віку мої пращури жили у Залісті. І я на 30-річчя Чорнобиля написала книжку «Залістя – втрачений рай». Тому що це дійсно був для нас усіх рай. Я зробила фотолітопис села. Яка ви молодець. Ви вивчали історію так. Саме цього села. Саме цього села, так. То значить, ви чули про Рудченків? Так, про Рудченко Марію в селі знали. Так. Вона же жебракувала, ходила по вулицях і співала церковні пісні. То вона була жебрачкою? Ну так. Ходила з маленькою дитинкою, гарненькою, як такою дівчинкою. А дівчинку не бачили ви ні, особисто? Ні, я особисто не бачила. Пані Євдокія, що ви пам'ятаєте про Рудченків? Марію я бачила особисто. Така гарненька дівчинка в неї на руках. Ну, казали, що Марії треба забрати дитину. Через те, що вона не може її годувати так, як ну, нормально, як цим. Ну, вона була не голодна, але праніки, конфети, що там люди давали. Якщо ви бачили цю дівчинку, зараз біля мене сидить жінка. Чи не бачите ви якусь подібність з тією дівчинкою або до Марії? Придивіться не можу, уважно. Я брехати не можу і сказати точно не можу. Не б. Не будемо брати гріха да, не буду брати гріха на душу, так. Да. Щось відомо про її родину? Брати, сестри, мама, тато? Ні. Не відомо мені нічого про неї. Не чули? Ні. Пані Галино, ви також? Ні. Надія, як вам ці новини? Не знаю, чесно кажучи, я чекаю вже, як це все закінчиться. Ми теж, повірте. Але я сподіваюся, що зараз вийде героїня, яка складе останній пазл у картині. Справа в тому, що коли проводили наші журналісти власне розслідування, ми, ясна річ, зверталися до вашої першої прийомної родини Бреусів. І діти, адже батьків уже немає, сказали, що в них немає ніяких даних. Але буквально сьогодні Олена, це молодша донька Бреусів, в останню мить вона сама зателефонувала і сказала, що дуже хоче вас бачити і щось вам повідомити. І вона приїхала до нас у студію. Давайте її вислухаємо. Здравствуйте. Вітаю вас, Олено. Ви впізнаєте, хто біля мене сидить? Да. Це Надія. Да. Мені написала Надія в Фейсбуці і сказала, що вона була приємною дочкою моїх батьків. Я про неї знала від своєї мами. Ага. Да, я знала, що була така дівчина в нашій сім'ї, але вона була в нас недовго, десь рік. А чому? Як мама вам пояснила, що дівчинка лише рік прожила у вас? Тому що вона не йшла на контакт з мамою.
Ага. Завжди присутня була фраза «Я тобі не рідна дочка». На тобто контакт, вони ніяк не могли порозумітися? Так, так, так. Це була іменно весома причина така. Документів ви ніколи не бачила, ні документів, ні фотографій. От якби мама не розказувала, я б навіть цього не знала. Від тата я цього ніколи не чула. Угу. Ніколи він мені не розповідав. Але ви сьогодні до нас приїхали, бо у вас є важлива інформація. Так, я рідні. Сьогодні вийшла на зв'язок з нашими далекими рідними по папиній лінії. І мені сказали, що була така дівчина, що в нас була вона недовго. І всі відповідають, що це був десь рік. І хтось навіть називав її Наташою чомусь. Наташа. Да, Надія, да, хтось назвав Наташа. Ми можемо зараз припустити, що перше ім'я до всиновлення могло бути у дівчинки Наташа. Можем. А потім її назвали Надією. Я теж так вважаю, тому що, мабуть, хотіли зробити нове життя. Дитині. Тим більше, що записали на ваше прізвище дівчинку і по батькові також Миколаєм. Да, да. Надія. Я лише можу уявити, що відбувається у вас зараз в голові. Буквально зараз винесуть конверт з експертизою ДНК. І ця історія може стати або вашою, або ні. Як би ви хотіли? Я все сприйматиму так, як воно є. Тетяно, ви б хотіли, щоб сьогодні у вас з'явилася сестра? А як же? Дуже зрадію. Ну, все життя жити самій, то, ну, думаю, буде краще, як будемо спілкуватися. Я прошу винести конверт. Дякую. Отже, за результатом експертизи ДНК, те, що ви Надія Шотаєвна Гогішвілі та ви Тетяно Леонідівна Рудченко є рідними сестрами, становить відсотка. Ви сестри, дівчата? Ну, ви так стримано пообіймалися, дівчатка, так? Вам треба ще звикнути до цієї думки, що у вас з'явилася сестра? Так, звичайно. А я не дуже звикла до вираження емоцій. Мені потрібен час. Тетяно, що ви зараз відчуваєте? Надія та Тетяна, чи хотіли б ви зараз побачити село, в якому ви народилися, це зона відчуження. Зараз там немає жодного мешканця. Наші журналісти побували там. Увага на екран. Залісся. Кинуті хати, завалені дахи, людей нема. Це страшно. Отак виглядає зараз село. Надежда, вы знаете, я вас, во-первых, поздравляю с тем, что вы сегодня нашли именно то, что вы искали. Поэтому я и поздравляю вас, и благодарна вам за такой посыл.
А вам я от всего сердца желаю наладить ваши взаимоотношения, насколько это возможно, с вашими детьми. У вас есть прекрасный пример. У вас, наконец-то, есть прекрасный пример, которого есть смысл начать следовать. Толчок. Потому что никогда не поздно начинать новую жизнь и никогда не поздно разрывать вот эти вот узлы и установки. У Тетяни з'явився шанс переглянути своє життя. Я не хочу, знаєте, такими гучними словами про те, що ви налагодите зв'язки з дітьми, тому що ви цього не робили всі ці роки. Але шанс зараз у вас є. Не гайте його, добре? Добре. Мені лишилося лише сказати, що тест ДНК розкриє будь-яку таємницю. Наступного дня сестри разом з нашою командою вирушили до села Любимівка під Києвом, де до останніх днів мешкала їхня матір Марія. Тож Надія вперше в житті побувала у пенатах, які за іншою долею могли стати для них з Тетяною рідними. Матріна, от цей дом, де жила мама, от це вся її площадь. Аж туди, бачиш? Світа тут не було. Тут ще, пам'ятаю, сараї стояли. Двері поміняли, звісно. А була от така дерев'яна, Матріна, от така двері була. Здесь прихожая якобы здоровая, у нее там много ікон стояло. Опинившись на цвинтарі і на власні очі побачивши місце, де похована матір Надія, яка весь час не показувала бурхливих емоцій, цього разу не стримала сліз. Жінку довела до розпачу занедбана могила з одиноким хрестом, на якому за 18 років так і не з'явилася табличка з іменем. Хочу вибачитися за те, що раніше не почала пошуки. Якби я її знайшла, можливо, вона прожила би довше. Та незважаючи ні на що, Надія знайшла в собі сили прийняти сестру. Як символ кровного зв'язку подарувала їй колони з деревом, аби той нагадував Тетяні, що вони з однієї гілки, і що понад усе треба цінувати свій рід і боротися за власних дітей. Тетяно, я дуже рада, що я тебе знайшла. Я сподіваюся, що в майбутньому ти повернеш своїх дітей. І одного чудового дня ми всі об'єднаємося, твої і мої діти. І вони житимуть, не втрачаючи одне одного в цьому світі. Це дуже важливо для кожної людини. Хочу подарувати тобі подарунок, який я привезла для тебе з Грузії. Це дерево. Символ сім'ї та достатку. Не забувай, що родина – це найважливіше у житті. Дякую. Я знайшла свою сестру і за це дуже вдячна телеканалу. Я нарешті дізналася про своє коріння і що я дійсно українка. Я хочу подякувати за це телеканалу СТБ, програми «Таємниця ДНК». Тетяна зізнається. Зустріч із сестрою змусила переосмислити своє життя і повірити у власні сили. Тепер вона налаштована боротися за дітей і зробити усе, аби до неї повернулися усі її сини та доньки. Я дуже вдячна передачі «Таємниці ДНК», що я знайшла сестру. Вона великий приклад для мене. Мені ще до неї далеко-далеко. Але я надіюся, що по чуть-чуть я буду підходити маленькими кроками до неїного рівня. Я повинна взяти себе в руки і робити все, старатися для того, щоб було найкраще.